Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 4. Тема уроку – прикметник. Голосні у відмінкових закінченнях прикметників. Давайте згадаємо, що прикметник – це самостійна частина мови, що виражає ознаку предмета або його належність комусь та відповідає на питання «який», «яка», «яке», «які». Наприклад, день який, сонячний, чий, чия, чиє, чиї, зошит чий, Софії. Пропоную виконати вправу номер 1. Завдання. Перепишіть, ставлячи у потрібній формі подані в дужках прикметники. Перше речення. Усі ми любимо співучий та дзвінкий український мову. Наше завдання – від іменника поставити запитання до прикметника. Таким чином ми визначимо певну відмінкову форму. Отже, мова – яка, співуча, дзвінка, українська. Усі ми любимо співучу та дзвінку українську мову. У мові чари, барвінковий – аж сяють барви веселковий. Отже, чари які? Барвінкові. Барви які? Веселкові. Батьківщина, мати, мова, три, цілющий, вічний, слово. Іменник слова вимагають від прикметника закінчення три, цілющі, вічні, слова. Четверте речення. Мов поганий не існує в світі, є лише погані язики. Отже, мов яких поганих не існує в світі, язики які погані, є лише погані язики. Отже, щоб визначити відмінкову форму прикметника, треба від іменника до прикметника поставити запитання. Таким чином ми виконуємо завдання. Вправа номер 2. Перепишіть, уставляючи пропущені літери. Закінчення прикметників виділіть рамкою. Від чого залежить рід, число та відмінок прикметника у словосполученні? Наприклад, щире слово, іменник. Слово вимагає від прикметника закінчення «е». Отже, прикметник залежить від іменника. Тільки в словосполученні з іменником легко визначити рід, число та відмінок і певне закінчення у прикметнику. Наприклад, за дрімучими лісами. Ким чим лісами іменник вимагає від прикметника закінчення «ли». Якщо ви правильно зрозуміли завдання, у вас вийде така відповідь. Щире слово, щирі душі, мудрими прислів'ями, мудрі приказці, за широкими полями, за дрімучими лісами, на широкій дорозі, у глибокій річці, глибокими морями. І відмінкові закінчення прикметників визначите рамкою. Рід, число та відмінок прикметника у словосполученні легше визначати, коли від іменника ставимо питання. Отже, слово – це іменник середнього роду, тому середній рід – однина, називний, відмінок. За дрімучими лісами множина, порудний відмінок, рід не визначаємо. Якщо ви правильно виконаєте завдання, у вас вийде така відповідь. Вправа номер 3. Завдання – дібрати можливі прикметники до наведених іменників. З двома-трьома з них складіть самостійно речення та запишіть їх. Отже, іменники – письменник, зима, книжка, екскурсія, друг, мова. Наше завдання – від іменника поставити запитання до прикметника. Письменник – який?
Відомий, видатний, талановитий, сучасний. Зима – сніжна, холодна, люта, морозна, красива. Книжка – яка? Цікава, сучасна, велика, маленька. Екскурсія – змістовна, весела, цікава, дивовижна. Друг – який? Справжній, хороший, добрий, веселий, вірний. Мова – рідна, солов'їна, українська, мелодійна, співуча. Усі ми любимо співучу, дзвінку, рідну українську мову. Вправа номер 3 для самостійного виконання. Ваше завдання – переписати, ставлячи у потрібній формі подані в дужках прикметники. Визначити рід, число та відмінник. Повіяло легенький вітерцем, і всі дерева в лісі заспівали. Кожне шуміло свіже листя та співало свою пісню. Береза співала ніжна пісню. Вона добротою відгукувалась у наших юнацьких серцях. Дуб співав мужня пісню. Від неї нам хотілося бути могутні, відважні. Отже, ваше завдання – поставити питання від іменника до прикметника. Таким чином ви поставите певні відмінкові форми. Визначите рід, число та відмінник. Я бажаю вам успіху. Урок закінчено. До побачення.